Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 5165 інфікувань ковідом за добу виявили в Україні. Ушпиталили майже 2 тисячі хворих. Одужало понад 16 тисяч. Померли від ускладнень 203 людини. Найвищі показники захворюваності у Дніпропетровській, Харківській, Запорізькій і Київській областях. Люди, які тяжко хворіли на ковід, після виписки із лікарні часто мають проблеми з диханням. Єдина допомога – кисневий концентратор, який знімає задуху. Цей апарат тепер можна взяти додому. Де і як отримати життєво важливий кисень, на прикладі Буковини, дізнавався Іван Сірецький. Пан Микола перехворів на коронавірус. Каже, після недуги відчуває сильну задуху, крім того, у чоловіка слабке серце. Подолати постковідні симптоми найефективніше допомагає кисневий концентратор. Відтепер його можна безоплатно орендувати в сімейного лікаря і підтягти здоров'я вдома. Підтає бодрість, кислород, легше дихати. Дуже добре. Багато в нас тут і багато населення, багато случаїв таких. А як такого апарата нема, то дуже погано. Тоді немає чим людей, як сказати, спасати. Задуха і слабкість – це ті симптоми, які залишаються надовго. У багатьох пацієнтів місяцями не повертаються смак і нюх. У всіх залишаються хронічні захворювання, дуже важкі фібрози. Люди задихаються, хворіють, ну і сердечні хвороби. Нам дуже потрібні, звісно, концентратори. Тому що без концентратора настоящий фіброз вилікувати майже неможливо. 400 таких апаратів придбали за субвенції з держбюджету. Амбулаторія в селищі Красноїльськ неподалік румунського кордону отримала 3 концентратори. Щоб під'єднати апарат, потрібно кілька хвилин. Все показано, навіть даже я до інструкції не дійшов. Все зрозуміло, підключається, є масочка, є для дитини. Дуже удобно для хронічного хвора, є носики. Лікарі кажуть, кисень згодиться не лише для лікування та реабілітації ковідних хворих. Цей концентратор також можна буде використовувати і при бронхіальній астмі, і при хронічних обструктивних захворюваннях легень, при серцевій недостатності. Безоплатна оренда кисневих концентраторів доступна по всій Україні. Щоб скористатися апаратом, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря. Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. За добу у світі заразилися ковідом понад 650 тисяч. Найбільше нових хворих в Індії – майже 260 тисяч. На другому та третьому місцях – Бразилія та Аргентина. У Європі лідером із захворюваності стала Франція. Понад 15 тисяч нових інфікувань. Там саме послабили карантин. Відкрили магазини, ресторани та кав'ярні. Загалом від початку епідемії у світі захворіли більше як 165 мільйонів 800 тисяч. З них майже 3,5 мільйони померли. Ворог не припиняє атак на Донбасі. Напередодні зафіксували 4 порушення режиму тиші. Супротивник відкривав вогонь по позиціях об'єднаних сил неподалік Троїцького та Авдіївки зі станкових протитанкових гранатометів. А біля Новоселівки з великокаліберних кулеметів. Втрат серед наших військових немає. Про обстріли українська сторона спільного центру контролю повідомила представників ОБСЄ. На позиціях наших захисників побував Руслан Смещук. На горизонті окупований Первомайськ. Серед ярів та пагорбів зміяться окопи. Це передові армійські позиції біля Золотого. Нині в степу тиша. Однак це ненадовго, кажуть бійці. Провоцирують кожну ніч, а то буває, що і коли є світло, з самого вечора і до раннього утра. І в частності завжди так. Тобто якого-то там затиші дуже-дуже рідко. В основному така ситуація. Провоцируються стрілкове оружие, мінування. Режим тишини зі сторони противника нарушався неоднократно. Примінялися 120-ті, і шмель примінявся, і птури примінялися. Тобто міномети, керовані протитанкові комплекси і реактивний вогнемет. Ось одна з таких ракет із займистою речовиною прилетіла на позиції, але не спрацювала. Вояки тоді здивувалися, бо зазвичай цю зброю застосовують за інших умов. Это оружие в основном используется для выбивания противника из зданий и сооружений. А именно на открытой местности, ну, редко, чтобы его использовали. А ще періодично непокоять ворожі снайпери, а останнім часом і диверсанти-розвідники. Адже складна місцевість із густою рослинністю – ідеальні для них умови. Тож пильнувати доводиться ретельно. Зеленка допомагає
приховувати з позиції противника і намагання його наблизитися до нас, так як це ховає його присутність і наближення до нас. І нам дуже погано видно його пересування. Бувало таке, що підходили сильно і близько, тому як по зеленці нічого не видно, абсолютно нічого. І це як би, ну, немного там обстановку чуть-чуть так накаляє. З Луганщини Руслан Смещук, Вадим Ревун, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». Володимир Зеленський дав прес-конференцію за підсумками 2 років свого президентства. Провів він її в ангарі заводу «Антонова», пообіцяв побороти корупцію, перетворити збиткові державні підприємства на прибуткові і закон, який позбавлятиме олігархів впливу на медіа і владу. Оприлюднити цей законопроєкт обіцяє вже наступного тижня. Щодо війни на Сході, то президент наголосив, альтернативи нормандському формату немає. Але можлива паралельна розмова із Москвою. І саме питання Донбасу, на думку Зеленського, може стати першим, яке винесуть на всеукраїнський референдум. Тому що у нас декілька планів. А, Б, С. Ми про це говорили щодо припинення війни і повернення наших тимчасово окупованих територій і людей. Ми представимо на русу суспільству саме референдум з такою тематикою. Це один може бути з планів, якщо не спрацює інший. Напередодні парламент призначив 3 нових міністрів. Портфель очільника МОЗу отримав Віктор Ляшко. За перші 100 днів на посаді новопризначений міністр зобов'язався вакцинувати 5 мільйонів українців. А до кінця року усіх охочих. У новообраного міністра інфраструктури Олександра Кубракова теж великі плани. Спорудження доріг і реанімація Укрзалізниці. І найбільше депутатської довіри до нового міністра економіки. Колишній голова податкової пообіцяв продовжити співпрацю з МВФ і вчасно виконувати державне оборонне замовлення. У перелік олімпійських видів спорту додали бейсбол, карате, спортивне сходження, скейтбординг і серфінг. Усе, щоб залучити більше молоді до занять спортом. Як готуються до ігор у Токіо, розкаже Вікторія Парфанюк. Олімпійські ігри 2020 відтепер теж на хвилі. Цьогоріч до програми доєднали кілька нових видів спорту. Серед них – серфінг. 20 жінок і стільки ж чоловіків підкорюватимуть хвилі, змагаючись за олімпійське золото. Ігри відбудуться вже за 2 місяці неподалік Токіо. Ці олімпійські ігри будуть веселими. Увесь світ спостерігатиме за нами. Це досить визначна подія у світі спорту. Я дуже радий, що беру участь. Хоча ці змагання будуть не з легких, адже хвилі в Японії замалі. Проте якщо ти хочеш бути найкращим, то мусиш змагатися з будь-яких умов. Змагання із серфінгу триватимуть 8 днів на пляжі Цурігасакі. І хоча хвилі там 1,5 метра заввишки, деякі спортсмени занепокоєні. Мовляв, погодні умови можуть зіпсувати виступ. В океані не усіх рівні шанси, тому потрібні штучні хвилі. Тоді спортсмени будуть в однакових умовах, їх оцінюватимуть суто за майстерність. Та на цих іграх штучних хвиль не буде. Оскільки серфінг у змаганнях уперше, то й підготовка до нього – суцільний експеримент. Проте досвідчені спортсмени за хвилі не переймаються. Кажуть, усе залежить від умінь. Очевидно, це буде лише технічний серфінг на малих хвилях. Я наполегливо працювала саме над технікою і дуже пишаюся тим, що вмію робити це саме за несприятливих погодних умов. Ось тут моє австралійське походження і стане в пригоді, тому сподіваюся, зможу викластися наповну. А на серферів, які потраплять на Олімпійські ігри 2024 року, чекає зовсім інший виклик. Змагання прийматиме Франція. І програма із серфінгу відбуватиметься на пляжах острова Таїті. Місці, яке вважають одним із найгарніших і водночас найнебезпечніших для серфінгу. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». Зустрічати гостей сьогодні готуються мешканці зоопарку Вашингтона. Він був зачинений для відвідувачів з листопада минулого року. Та відтепер до тварин дозволили пускати до 6 тисяч людей щодня. Зачекалися на гостей тамтешні панди візитівка зоопарку. У четвер їх показали журналістам. Ті зафільмували, як граються тато Тянь-Тянь і мама Мейсянь зі своїми малятами. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.